Виробництво за стандартами органік – це додаткова вартість кінцевого продукту, але й додаткові затрати на дотримання цих стандартів. Це розповідь про те, як наші аграрії долають цей складний шлях і досягають успіху. Це називається наш невеличкий тепличний комплекс, органічний тепличний комплекс. Задача якого, скажімо так, вирощування органічної продукції. Це на початку етапу це були салатні культури, зараз у нас томат, черрі і огірок поки що. Скажімо, це перші теплиці, перші пробні. Ми хочемо зрозуміти для себе, наскільки нам цей напрям цікавий і наскільки він складний. Забігаючи наперед, скажу, що дійсно він досить складний, досить технологічний. І основна наша ідея створення цих теплиць була працювати, що ми давали продукцію, перш за все, для наших магазинів, цілий рік, без перерви. Але, скажімо, да, є свої технічні нюанси, є свої нюанси, пов'язані з органічним виробництвом, тому що ми дійсно не використовуємо тут ні мінеральні добрива, ні хімічні засоби захисту. Тому досить, скажімо так, є високі ризики шкідників і хвороб. Тому у нас є там додаткові заходи, ті ж самі халати, ми по можливості рідко допускаємо сторонніх осіб на теплицю. Чому? Тому що це замкнена екосистема, баланс якої досить важко підтримувати. Ми повинні підтримувати цілий рік приблизно однакову температуру. Якщо ми бачимо вже ближче до літніх місяців, бувають серйозні перепади температури. Наприклад, як сьогодні вночі було мінус 4, а зараз там плюс 10 може бути. В теплиці температура може коливатися різко від 20 до 35-40 навіть. Тому використовується додаткове обладнання, додаткова інфраструктура для першого відводу повітря. В даному випадку знаходяться отакі відкривні фрамуги. По бокам теплиці також всі відкриваються при необхідності. Але саме головне і саме основна ідея цих теплиць – це давати продукцію круглий рік і саме зимою. Саме для цього ми побудували котельню, спеціально підкреслю, модульна котельня. Її можливо, скажімо так, розширювати. І ця котельня нам дає можливість в автоматичному режимі підтримувати приблизно той самий температурний режим круглий рік. Тобто у нас ці теплиці працюють і в грудні, і січні, і лютому. Які системи? Перш за все, це система опалення. Дуже дорога система опалення, дорожча, ніж теплиці стоять. По-друге, система освітлення. І по-третє, система поливу, яка є в коробах. І система туманообразування, яка, видно. Для чого? Для того, щоб збити температуру. Що скажу, одна з особливості цього проєкту – рослини вирощуються в коробах. Короби, ви бачите, це такі ящики, де знаходиться ґрунт. Знизу знаходиться також система опалення. Грубо, теплий пол, так називаємий. Для чого це зроблено? Це зроблено, тому що, знову кажучи, ми не можемо використовувати хімічні засоби захисту, якщо у нас шкідник, або якщо там через 2-3 роки ми хочемо замінити ґрунт. Ми не виносимо повністю весь ґрунт з теплиці, ми беремо короба або всі, або частково, виймаємо цей ґрунт або частково виймаємо, заносимо інший, і це зменшуємо затрати на ці операції. Це розводка по коробам. У нас є такий пульт управління, автоматика, який керує, от видно, температури по різних теплицях. Можна включити або виключити різні системи освітлення, подачі води та іншого. У нас рядом є, покажу, комп'ютерна система опалення теплиць. Що стосується субстрату для рослин, то ми брали його за звичайний ґрунт з наших органічних полів, сертифікований. Ми додавали сюди вірмікомпост з органічних ферм. Поки не з нашої, тому що нашу ми тільки починаємо зараз розганяти, тільки починаємо сертифікувати. Ми брали дозволені, згідно органам сертифікації, добрива. І, скажімо, робили таку композицію, яку вносили сюди, яку ви бачите при вході в теплицю. Що ми використовуємо для боротьби з шкідниками і хворобами? Ми використовуємо дозволені біопрепарати, які є сертифіковані, які нам дозволяє наш орган сертифікації.
Крім того, ми дуже активно використовуємо ентомофагів. Що таке ентомофагів? Це організми, ну там блічки або інші, які борються з шкідливими організмами. Ну, наприклад, до нас була серйозна проблема білокрилка, і нам допомогли знайти такий організм, як макролофус, який досить ефективно бореться з цим шкідником. Тому в органічному виробництві дуже важливо правильно підбирати, скажімо, таку синергію, роботи одних організмів проти інших. Загальна ідея підприємства – це підприємство з замкненим циклом виробництва, де у нас є рослинництво, тваринництво, є повністю свої добрива. І, скажімо, і далі ми ту ж саму свою продукцію маємо можливість переробляти, доробляти на цеху, на якому ми були. Основна продукція господарства – тваринницька. Складний процес її сертифікації триває, а починається він з виробництва кормів. Тут у нас основними інгредієнтами для раціону тварин – це є кукуруза, соняшникова макуха, горох, пшениця і ячмінь. Також ми додаємо трав'яну муку, яку ми самі виробляємо, і по суті засипаємо це в накопичувач, який змішує цей весь раціон, подається шнеком на матрицю сюди і видавлюється, гранула виходить, яка потім відвантажується у ємність і готова до вживання. Якщо цікаво, ось як вона виглядає після того, як по суті готовий конір. Зелений конір – це додає більш трав'яна мука. Можете взяти, тільки виготовлена, вона ще теж. І для чого? Це може для овечок, чи для теляток, чи для кіз раціони різні. Оце для овець і для теляток. Затратніше економічно це тим, що тому що якщо ми, ну я не знаю, це стоїть там приводити приклади, да, якщо в нас на селі курча чи куриця росте у бабусі півроку, то якось на птахофабриках вона росте на протязі 2 місяців, я маю на увазі. Тому і в нас, якщо взяти економічну складову, то не та довага у тварин, якщо ти не застосовуєш там стимуляторів росту, гормонів якихось, це здорожчає собі вартість продукції. Ну, скажімо так, споживач повинен розуміти, за що він платить дорожчу ціну, за якість він платить, перш за все, за якість.